Вітаю всіх. Сьогодні ми, на жаль, знову маємо повернутися до теми ветеранів. Відомо, що вже третій рік триває конфлікт між ветеранами першого добровольчого мобільного шпиталю, медиками-добровольцями, яких загалом трохи більше 500, які за покликом серця пішли на війну в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му, 19-му, 20-х роках. І яким Міністерство у справах ветеранів, а точніше міжвідомча комісія, яка створена при цьому міністерстві наказом міністра, раз у раз відмовляє у наданні статусу учасників бойових дій. Якщо до 2020 року це було більш-менш зрозуміло і виправдано, оскільки тоді можливість отримати УБД, починаючи з липня 15-го, була тільки у тих, хто у людей в погонах, тобто ті, хто служив або працював в силових відомствах, і, відповідно, оскільки ми були добровольцями, такої можливості не було. І медики-добровольці ПДМШ отримували свої статуси учасника війни, що було зло іронія, оскільки офіційно війни у нас з Росією нема, воєнний стан не введений, війна не проголошена. Але в 2020 році все змінилось, нова влада таки дотиснула зміни до закону про статус ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту. І у добровольців, не тільки у медиків, у всіх добровольців з'явилася можливість отримувати статус учасників бойових дій, навіть якщо вони ніколи не служили в Збройних силах, в СБУ, в Національній гвардії, підрозділах МВС, Нацполіції і таке інше. Відповідно, нагадаю, що того ж 20-го року кілька десятків моїх посестер-побратимів подали свої документи. І 11 червня 20-го року всім їм було відмовлено з формулюванням, що відсутність правових підстав. Коли деякі з наших ветеранів пішли в суди, відповідно, якраз через рік, влітку цього, навесні, потім влітку цього року, була винесена ціла низка рішень Франківським адміністративним судом, Київським окружним адміністративним судом. Ці рішення підтвердились в апеляції, і їй видно, що вони дуже перегукуються між собою. Суди встановили, що перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова є добровольчим формуванням, яке самоутворилось для захисту вітчизни. І що пакет документів, а він фактично ідентичний у всіх наших ветеранів, який вони подавали до Міністерства у справах ветеранів для розгляду міжвідомчої комісії з надання статусу УБД, достатній для того, щоб цей статус був встановлений або наданий. Вигравши суди, здавалося, що нарешті справедливість відновлена, суперечки щодо тлумачення закону вичерпані, і, власне кажучи, залишається тепер іти протореною стежкою і відновлювати справедливість до десяток і інших сотнів моїх посестер і побратимів, які трошки долучилися, аби фронт був там, де він є, і не набагато західніше. На жаль, 30 вересня цього року, знову ж таки, та ж сама комісія відмовляє на тих самих підставах, роблячи вигляд, що жодних судових рішень не було, видаючи посвідчення учасника бойових дій тільки тим двом особам, які безпосередньо виграли суди. Відповідно, встановлюючи, що кожен ветеран має пройти оце довге коло суда першої інстанції, апеляційного суду, і вони на цьому не зупиняються, подають в касаційну інстанцію, тобто в Верховний суд, який, знову ж таки, вони вже один програли, касація відмовила в відкритті касаційного провадження. Нам нічого не залишалося, як, знову ж таки, набратися сил, бити в усі дзвони, питати наших політиків, питати владу, а звідки ж така несправедливість, при тому, що нашим побратимам з інших добровольчих підрозділів, з якими ми часто працювали пліч-опліч, рятували бійців, рятували цивільних, знову ж таки, в той самий час, в тому самому місці ці статуси надають. Це переросло в цілу перепалку, емоції зашкалювали, я навіть грішним ділом назвав членів комісії шакалами, пообіцяв, що зроблю все, щоб вони понесли заслужене покарання. Але згодом буду відвертий, картався від своїх емоцій, бо коли людині 50, напевно, варто бути стриманішими і спочатку стріляти, потім кричати. Втім, буквально нещодавно я переконався, що моє означення шакали, воно не просто відповідає дійсності, воно, напевно, найм'якіше з усіх можливих.
Буквально на днях в пресі, зокрема на Цензорнет, спливає оцей копія цього дуже цікавого документа. Відповідно до нього заступник глави Офісу президента Руслан Демченка, відомий український дипломат, відомий своєю любов'ю до Росії, своєю причетністю до харківських угод, які фактично продовжили базування Чорноморського флоту в Севастополі. Так от, Руслан Демченка, Руслан Михайлович, отримав свої статус учасника бойових дій 17 лютого 2020 року. Тобто одразу, як тільки зміни до закону про статус ветеранів війни набрали чинності. Оскільки, на жаль, я вже не перший рік занурений в цю проблему, вирішив поцікавитись, оскільки УБД надають різні інстанції, іноді це комісії при силових органах. Ні. Спеціально попросив свого одного знайомого бійця Збройних сил України показати своє посвідчення, от ви його бачите. І тут написано «Управління персоналу штабу військової частини», далі йде номер. І начальник управління персоналу підписує цей документ. Як ви бачите, у випадку Демченка документ видала, тоді ще воно називалось «Міністерство у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішніх переміщених осіб». І підписала ніхто інший, як колишня міністерка цього міністерства, пані Каляда. Втім, повторюсь, міністр або міністерка тільки підписує ці документи, вона не є членом комісії, яка встановлює цей статус. Отже, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні, що ті самі шакали, яких держава уповноважила визначати, хто є учасником бойових дій, а хто ні, принаймні серед добровольців, вважають, що проросійський Руслан Михайлович Демченка, заступник Єрмака в Офісі президента України, заслуговує на статус учасника бойових дій. Хоча хотілося б побачити людей, які бачили пана Демченка на фронті. А приміром наш ветеран Вадим Козловський, ви бачите його на цих двох фото, який за час своєї діяльності в АТО прооперував тільки військових, близько 250, який за це нагороджений орденом за мужність, який, знову ж таки, пройшов всі інстанції, подавала Міністерство охорони здоров'я, погоджувала місцева адміністрація, напевно, були запити з Банкової до Збройних сил України, який, ви бачите, був в Попасній, коли там було весело, коли у двір лікарні прилітали стрільни і робили величезні вирви. От ви бачите його в Авдіївці, який брав участь в розмінуванні, який потрапляв під вогонь, який, напевно, не один, тобто більше року за сукупністю провів в зоні проведення АТО, він двічі йому відмовляють в статусі УБД. Тобто, на думку шакалів, ця людина недостойна. Те, що вони плюють цим в обличчя президента України, який вважає, що він достойний ордена за мужність, яким нагороджують тільки людей, які проявили особистий героїзм в надзвичайних ситуаціях. Тим, що вони плюють цим на Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил України, які, знову ж таки, відзначали Вадима своїми відомчими відзнаками. Це відкладемо в сторону. І от, знову ж таки, давайте подивимося. Оця чоловік зліва, Демченка, на думку міжвідомчої комісії, заслуховує на УБД. Він учасник бойових дій, напевно, ховався в шанцях, коли свистіли кулі, грів в танку і брав у язиків на ворожій території. А от цей чоловік, який прооперував більше 240 військовослужбовців Збройних сил, Національної гвардії, який з 16-го року по кілька разів на рік виїжджає в найбільш гарячі точки. Двічі, навіть після того, як рішеннями судів була встановлена права позиція, не заслуговує на статус учасника бойових дій. Для того, щоб бути більш переконливим, я спеціально знайшов і роздрукував подання, яке ми робили на Вадима Козловського, хірурга, ветерана ПДМШ, заступника головного лікаря Смілянської районної лікарні, і за який він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. От тут знову ж таки інформація, під яку ми перевіряли і завізували Міністерство охорони здоров'я, відповідна державна адміністрація і, власне кажучи, Банкова, яка, як правило, перевіряє ці відомості. Тобто тоді ще, напевно, адміністрація президента. У травні-червні 16-го року він працював лікарем-добровольцем ПДМШ, у травні-червні 16-го, коли там ще було доволі гаряче, в Новайдарі.
Потім працював в Попасній, де зробив більше. Потім працював в Попасній, в лікарні Попаснянській, яку я вже згадував, куди іноді прилітали снаряди, і яка знаходилась 500 метрів 500, 800 від останнього українського блокпосту. Під час ротації в серпні 2017 року, працюючи в Попаснянській ЦРЛ, центральній районній лікарні, виконував обов'язки завідувача хірургічним відділенням і займався організацією надання медичної допомоги військовослужбовцям ЗСУ та Національної гвардії України в умовах стабілізаційного пункту та організації їх евакуації до 65-го військового мобільного госпіталю у місті Часів Яр Донецької області. За час роботи в зоні проведення АТО, це ще станом на... Коли це у нас? На 18-й рік. Провів більше 240 оперативних втручань. У квітні 18-го року Козловський, відряджений у складі ПДМШ імені Миколи Пирогова для надання ургентної та планової медичної допомоги бійцям 95-ї ОМБР з місцем тимчасової дислокації в Авдіївці Донецької області. Відтоді працює на передньому краї оборони. До зони його відповідальності входять такі гарячі точки АТО, як шахта Бутівка та Промка. Нагороджений двома відомчими відзнаками міністра оборони України і одною відомчою відзнакою орденом за заслуги перед Збройними силами начальника Генерального штабу, на той час головнокомандувача Збройних сил України. Мені більше нема чого сказати. Напевно, якщо Демченко – учасник бойових дій і герой, то ми всі – ні. Можливо, він просто воює з іншого боку, і міжвідомча комісія знає, кого заохочувати, хто воює, як казав колись герой радянського фільму, за нашу побіду. Тільки наша перемога полягає в тому, щоб українці воювали за Україну. А державні органи і державні посадовці встановлювали справедливість і надавали відповідні соціальні гарантії тим, хто долучився до того, щоб ми спокійно жили в Києві, а вони займали свої кабінети, а не сиділи в підвалах, як сидять певні урядовці в ізоляції в окупованому Донецьку. І останнє, що я хочу нагадати нашому президенту. Насправді це не якась сошка. Руслан Демченко – це чоловік, якого ви, напевно, майже щодня зустрічаєте в своєму офісі. Він від вас рівно через, тобто, ваша права рука – великий візир Єрмак, а потім один з його заступників – це, власне кажучи, Руслан Демченко. Ви його призначили заступником секретаря РНБО, ви особисто. Ви доручили йому керувати, координувати діяльність українських розвідувальних органів, очолювати розвідувальне співтовариство. Якщо ви вважаєте, що після цього він може виконувати всі ці посади, у мене питань нема. У мене тільки одне побажання – дожити до того часу, коли вам, як ви, Медведчуку і Порошенку, пред'являть те, що ви заслуговуєте. А, власне кажучи, статтю про державну зраду. І останнє. Володимир Олександрович, ви молодий і зелений чоловік. Так трапилося, що вас винесла хвиля народної нелюбові до Порошенка на найвищу посаду в цій країні. Але раджу вас запросити якось в гості другого президента України Леоніда Даніловича Кучми і спитати, як втратив посаду голови його адміністрації, його фаворит, любимчик Дмитро Табачник, Дмитрий Табачник. Так я вам розкажу. Власне кажучи, від Табачника, якому явно фаворував Кучма, все відскакувало як горох від стіни. Всі компромати, всі оборудки, всі корупційні схеми, нічого не липло. Вважали, що він було незрозуміло, що за хімія між ними відбувається. Але ж щойно Кучмі поклали на стіл документи про те, що Дмитро Табачник позастроково, тобто отримав звання полковника, перескочивши, здається, з капітана чи лейтенанта, наступного дня він був звільнений з усіх посад з позбавленням цих звань. Якщо у вас є... Кучма не був кращим президентом, за ним багато гріхів, але він принаймні розумів деякі червоні лінії. Пам'ятайте, що коли червоних ліній не розумієш, то на вас чекає доля Януковича. Питайте Леоніда Даніловича, що потрібно зробити з паном Русланом Демченком, аби зберегти, бодай, дещицю совісті і права дивитись в очі великій ветеранській спільноті. Ну і, звичайно, не забудьте розігнати шакалів, які вважають, що проросійські, російські агенти в українській владі це заслуговують на статус УБД, а медики-добровольці – ні. Ні.
нам не вперше виносити формального керівника України з його теплого місця. Як говорить Путін, можемо повторити.